Доброго дня, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати смачнючі пухкенькі ватрушки з кисломолочним сиром. Будемо готувати ароматне і дуже смачне дріжджове тісто, яке довго залишається м'яким та не черствіє. Є там маленький секретик, який я, звичайно, покажу вам. Готується просто з простих інгредієнтів і виходять булочки просто дуже смачні. Давайте починати готувати. Друзі, замішуємо тісто. Тут у мене в мисці 2 столові ложки муки та 1 столова ложка цукру. Треба відміряти 200 мл крутого кип'ятку. Швидко заливаю сюди в миску та перемішую. Перемішую та залишаю при кімнатній температурі на 5-10 хвилин. Виходить у нас ось така клейка маса. Оці комочки нехай вас не лякають, вони розійдуться, коли ми будемо замішувати тісто. Все залишаємо хвилин на 5. Через 5 хвилин додаю сюди 200 грамів кисляку та 30 грамів пресованих дріжджів. Все трішки перемішую та залишаю хвилин на 15 при кімнатній температурі. Просто можна ось так залишити на столі. Ось дивіться, як виглядає маса після 15 хвилин. Тепер додаю сюди 1 яйце, але спочатку його треба трішки взбовтати. Додаю 100 грамів цукру, 100 грамів рослинної рафінованої олії. На цьому етапі можна додавати різні ароматизуючі добавки. Я додаю цедру апельсина з морозилки. Я вже казала вам, що заморожую цедру апельсина. Це дуже зручно. Також буду додавати ванільний екстракт. Можна додавати ванільний цукор, ванільну есенцію, те, що у вас є. Використовую вже свої залишки ванільного екстракту. Напевно, вже не буде можливості замовляти ванільний екстракт, тому насолоджуємось залишками. А там хто знає, може й замовимо, якщо буде доставка. Обов'язково додаю трішки солі та соди. Соди додаю десь 1/2 чайної ложки. Залишилось просіяти в тісто муку та добре вимісити тісто. Просіюю муку частинами, щоб було зручніше замішувати. Муки потрібно приблизно 700 грамів, але потрібно дивитись на консистенцію тіста. Зараз я додаю 700 грамів, ставлю тісто потім на розстойку і вже коли буду формувати булочки, буду дивитись, потрібно мені додавати ще муки чи ні. Бо тісто має бути зручним для роботи. Певно, цьому півникові вже потрібно дати якесь ім'я. Він вже присутній в кожному відео, майже як член сім'ї. Коли додала вже всю муку, прибираю ложку та починаю замішувати тісто руками. Вимішувати тісто необхідно хвилин 10-15. Аромат зараз у тіста просто чудовий. Цедра апельсину з натуральною ваніллю. Це дуже ароматно та смачно виходить. Як бачите, після замішування тісто однорідне, але воно липке на дотик. Зверху його потрібно змастити рослинною олією. Миску накрити чистим рушником або харчовою плівкою і ставимо на розстойку. Як я вже сказала, якщо в тепло, то годинка-півтори. Слідкуйте за його станом. Потрібно, щоб воно збільшилося в розмірі. Ось ця миска у мене буде повністю заповнена тістом. Поки стоїть тісто, приготуємо начинку. Тут у мене кисломолочний сир, яйця, цукор. Зараз додаю ванільний екстракт і треба все розім'яти до однорідності. Виходить у нас ось така чудова, смачнюча начинка. Поки що залишаю її при кімнатній температурі. Нічого страшного з нею не буде, поки підходить тісто. Тісто підійшло, подивіться, яка краса. Подивіться, яке воно гарненьке, пухкеньке. Так, зараз стіл присипаю мукою і висипаю сюди наше тісто. Тісто потрібно трішки присипати мукою, обім'яти
та розділити на невеличкі шматочки. Бажано однакового розміру. Але, чесно кажучи, мені здається, сама суть цієї домашньої випічки – це в тому, що воно виходить все не ідеально. Зате дуже класне, смачне і ароматне. Розрізаю ножем, намагаюся зробити більш-менш однакові шматочки, наскільки це виходить. Спочатку зручно розділити тісто на дві частини, потім просто ось таку ковбаску формую і ділю на шматочки. Якщо ви зовсім такий перфекціоніст, то, звичайно, можете скористатися вагами, щоб у вас вийшли дуже однакові, рівнесенькі ватрушечки. Тепер з кожного шматочка потрібно сформувати маленький кругленький м'ячик. Муки намагаюсь додавати вже по мінімуму, просто щоб не липло до пальців. Якщо не прилипає, то краще не додавайте. Сформувала ось такі класнючі колобочки. Тепер просто беремо пальцями і формуємо ось таку ватрушечку. Можна, звичайно, скористатись качілкою, розкачувати тісто качілкою, але, як ви знаєте, тут у мене качілки нема. Та і взагалі я полюбляю робити більше роботи руками. І перекладуємо на противень. Якщо вам зручніше, ви можете формувати прямо на противні. Далі серединку заповнюю творожною масою. Добренько її приминаю. Як бачите, я готую ватрушки не дуже маленького розміру. Тож дивіться, які вам подобаються. Можливо, ви полюбляєте випічку більш меншого розміру, то робіть маленькі. Далі потрібно тісто змастити збовтаним яйцем. Залишаю ватрушки при кімнатній температурі хвилин на 20-30. Просто треба подивитись, щоб тісто трішки підійшло. Якщо у вас холодно, то, можливо, вам доведеться залишити їх хвилин на 40. Тут все треба дивитися, як веде себе тісто. І потім випікаю в духовці при температурі 180 градусів Цельсія хвилин 20-25. Ви знаєте, вони такі ароматні, що я б навіть зараз їх вже і з'їла. Не думаю, ви уявляєте, ваніль та апельсинова цедра, творожок, це все дуже смачно, можна навіть сирими їсти. Ось такі виходять гарненькі, пухкенькі, подивіться, які м'якенькі. Просто чудо. Давайте відірвемо одну. Тісто просто дуже класнюче, м'якесеньке, пухкесеньке та дуже-дуже ароматне. Велике дякую вам за перегляд. Готуйте на здоров'я, насолоджуйтеся. До нових зустрічей!